Вечір добрий, Львів. Добрий вечір, Україна. Насамперед вітаю всіх вболівальників Карпат з яскравою перемогою в Запоріжжі. Але сьогодні будемо говорити не про великий футбол, хоча, ну, це як сказати. І гостем нашої веб-конференції стане керівник департаменту футболу Станіслав Кочубинський. Людина в футболі відома, досвідчена. І сьогодні ми будемо говорити про проблеми дитячого футболу. Проблем дуже багато, насправді, не тільки в Карпат. Власне, практично в кожному клубі. І є також запитання від уболівальників, не тільки з України, нам із Канади прислали запитання, причому найрізноманітнішими шляхами. Ну, тому давайте відразу і розпочнемо. Почнемо, знову ж таки, з приємної новини. Так, наші діти виграли в Артеку Кубок Президента. От, і відразу цікавляться наші уболівальники, чи передбачена для них якась фінансова мотивація за таку перемогу? Ну, по-перше, давайте я подякую всім за ті запитання, які мені будуть сьогодні надані на відповідь. Це по-перше. По-друге, декілька слів про моє призначення. 2 вересня був підписаний наказ про створення департаменту футболу у футбольному клубі «Карпати», яку я очолив як директор. І скажу так, трохи більше півтора місяця назад ми зустрічались з почесним президентом футбольного клубу «Карпати» Петром Петровичем Демінським. І я прийняв його запрошення очолити цей департамент і в першу чергу зайнятись дитячим юнацьким футболом. Але давайте закінчимо з цим, що наша команда, одна з наших команд, а це друга команда, команда 2001 року в Естонії, теж зайняла перше місце. Тому мені дуже приємно, що вихованці у нас є і дуже багато здібної молоді. За цей місяць, що я перебуваю у Львові, я багато моніторю, їжджу по учбово-тренувальним заняттям, по іграм, придивляюсь до молоді, до тренерів. Ну, за місяць встигнути все неможливо охопити. Але я вам скажу так, я знав, на що я йшов, тому що, ви знаєте, я очолював комітет юнацького футболу Федерації футболу України. Конькова Анатолій Дмитрович не хотів відпускати, чесно скажу, мене з цієї посади, але я прийняв це рішення з тим, що практично після закінчення футболу я займався створенням структури в Києві одної з провідної школи ДСШ-15, яка свого часу виховала і футболіста для футбольного клубу «Карпати». Це Іщенко Микола, Прима, Шеліхов, Лугачов. Ну, перелік їх великий. Тому мені відома ця проблема, яка існує перед і тренерами дитячого юнацького футболу, і перед всією системою дитячого юнацького футболу в Україні. Тому я прийняв це запрошення, я хочу його виконати. Це моя персональна буде відповідь всім, чому я сюди прийшов. Ну, а перше враження, зразу вам скажу, не всі футбольні школи України мають такі можливості. Але проблема дитячого юнацького футболу зарита не тільки в сьогоднішні дні. Якщо хтось читав невелику брошуру Міхелса, це відомий голландський фахівець футболу, який тренував, очолював збірну Голландії, він ще в 85-му році, скажімо так, побачив проблему всього футболу дитячого в Європі. І на перше місце він поставив зникнення дворового футболу. І в цій брошурці він пише і нагадує нам, що колись ми приходили в клуби, в школи в 12-річному віці. За цей час з 6 до 12 нас виховував двір. Він там так і пише, що ніякі тренування, ніякі методики не можуть в повній мірі виконати ту функцію, яку виконував дворовий футбол.
Згадайте самі себе в дитинстві. І через забор, і через канаву, і в річці. І більш того, кожен день і цілий день. Тому проблема є. Як її вирішують в Європі? Зараз тут буде зустріч у нас в Німеччині, в одному із професійних клубів в Німеччині. Мені теж хочеться подивитися, яким чином вони вирішують. Я переглядав всі збірні юнацькі України, які були проведені на території України. І я всюди побачив 4-5 хлопчиків з чорною шкірою, жовтою шкірою. Тобто проблема існує і в Європі, тому що ці науково-технічні прогреси, які нікуди ми від цього не підемо, забрав у нас дітей з вулиці. І треба цю проблему нам вирішувати. Це методична робота, яка буде змінена в клубі. Структура трохи поміняється. Є питання. Це те, що я поки хотів відповісти на перше питання. Яке друге у нас питання? Чи передбачена фінансова мотивація для дітей, які виграли турніри міжнародні? Зрозуміло питання. Як кажуть, палка о двох кінцях. Я вже тут читав, а не приносить, будемо так казати, не користь у ці фінансові доплати, які в деяких клубах робляться. Я свою думку генеральному директору Дедишину по цьому питанню сказав. Мені здається, найкраще буде російське слово «поощріть». Угу. Цю команду заохотити пристойним, корисним турніром, який можна на теренах і нашої України, і за кордоном знайти. Тому я буду висловлювати як голова департаменту свою точку зору. Зійдеться вона з точку зору тренерів та керівництва, це інше питання. В продовження цього питання є ще одне питання від нашого болівальника. Він каже, що в кожній команді академії з Дюшор є діти, які отримують стипендії від клубу. І от через це, чи не виховуємо ми тим самим з маличку хлопців на 100% меркантильний підхід до футболу? Де ж потім взятися патріотизму? Чи тут трошки інша ситуація? Трошки інша ситуація. Знаєте, якщо правильно виховувати дитину, я згадую себе, першу свою зарплату у футбольному клубі «Динамо Київ» я отримав 17 років, ще будучи учнем. І перші гроші я приніс мамі. Це 60, як згадую на сьогоднішній день, 60 рублів. Мені це дуже було приємно, і я своїм розумом розумів, що це гроші не для того, щоб витратити їх кудись там на якісь речі недозволені, а це допомога сім'ї. Угу. І я знаю, там у вас є запитання по харчуванню, може і ці так, гроші. Так, пропоную також уболівальник, чи не краще ці гроші додатково годувати усіх, купувати хороше м'ясо, овочі, фрукти тощо. Згоден з вами, тому що остання моя поїздка в складі делегації в Каверчана, це відома футбольна академія, де проходять збори всіх вікових збірних команд Італії. Я бачив, яке харчування тут, і я порівнював. Да. Це питання одне з теж з головних, яке стоїть на темі дня з керівництвом, тому що без харчування сьогодні виховати здорового повноцінного футболіста – це проблема. І нарешті третє, от чи не псується тим самим психологічний мікроклімат в команді? Зважаючи на те, що одні утримують, інші ні. Я думаю, що тут і є психологічна мотивація у тих, хто поки сьогодні по якимось причинам не дотягує до планки підписання з клубом договору на підготовку чи контракту. Це він повинен до цього йти і розуміти, що вони отримують за свою роботу, за свою відданість футболу. Я думаю, тут нічого поганого нема. Стимул повинен бути. Але в розумних межах, тому що
я знаю, скільки футболістів зламалось у віці 17, 18, 19 років за цим лише. Так що тут палка, я вам кажу, у двох кінцях треба дуже бути обережним. І ці хлопці, це ще діти. Вони повинні розуміти. Тут є і конкуренція, і школа виживання, так? Звісно, так що тут. Тут не можна від цього відмовлятися. Можна знаходити якісь інші важелі переорієнтації в заключенні договору, прописувати якісь інші, може, мотиви. Ну, це треба дивитись договірну підготовку і, може, чимось іншим стимулювати. Знову ж таки, запитання. Як ви оцінюєте співпрацю між тренерами з Дюшори Академії? Та й загалом, які у них взаємостосунки? Вони конкуренти чи партнери? Все ж в ДЮФЛ вони виступають за різні команди. Однозначно сьогодні я вам сказати не можу, тому що місяця мені ще замало для того, щоб розібратися. Я бачу, що є конкуренція, тому що ну, нікуди не подінешся. Такі ж вікові групи є і в Дюшор, і в Академії. Але в Академії нема початкової цієї підготовки, що дуже-дуже для мене неоднозначно, тому що я бачу, що 12 років дитина, яка приходить сьогодні в Академію і прийшла, вона не настільки підготовлена. Але ж не можна дитину там в 10 років з дому забирати і... Я знаю. Тому я вам скажу, що в кожній з європейських країн свій підхід до академії. Я знаю, що в Голландії на сьогоднішній день при залученні дитини із-за кордону чи з іншої місцевості, з іншого регіону Голландії, вони проживають всі в сім'ї. Інтернетівські ці моменти вони відокремили. Але в інших странах це практикується. Ну, треба знаходити якусь середину і дивитись. Я, всі ж ми були дітьми, ми знаємо, наскільки неоднозначно для кожної дитини відлучення від мами чи тата. Це теж проблема психологічна, як він це переживає. Треба теж знаходити якісь важелі, приймати якісь рішення. Це справа часу. Запитання таке, чи є в наших командах дитячих психолог, який би працював з дітьми? Все ж сьогодні психологічна підготовка одна з основних у вихованні насправді сильного гравця. Однозначно скажу, що ні. І знов таки на прикладі зарубіжних збірних, які приїжджали до нас, вона в Україну грала з нашими збірними. Психолог обов'язково, вчителі обов'язково, але я кажу вже, научно-методична група, яка приїжджає, обов'язково. Тобто багато речей, до яких ми не придаємо, може, якогось значення, але психолог сьогодні – це дуже важлива функція виховання молодого футболіста. Більше того, може, в кінці жовтня чи на початку листопада приїде спілкуватися з нашими тренерами. Відома футбольна постать в нашій країні, Головко, який очолює збірну 96-го року. Ви знаєте, там 4, а зараз викликано 5 вихованців на гру з Норвегією. Я запросив його сюди особисто, тому що ну, ми близькі, знайомі. І він приїде з психологом, який працює з ним вже на протязі 5 років. Саме з тренером? З Головко приїде психолог, якого він залучає на протязі 5 років до своєї співпраці. Я знаю в розмові з Олександром, яка була розмова, і він каже, що Олександр, ви знаєте, десь процентів на 85 він дає мені поради по кожному вихованцю чи гравцю, і практично 100% угадує в психологічному стані, хто на сьогодні готовий більше, а хто менше. Оце мені було б цікаво. А от на вашу думку, психологом от в такій дитячій команді не має бути, скажімо так, випускник психологічного факультету психології, чи колишній футболіст, який прекрасно розуміється, орієнтується в тих питаннях, який сам був, скажімо, тою дитиною, яка пройшов всі щаблі? Ну, знаєте, мені здається, що в тому і кажуть, сложність цієї професії дитячий тренер, що він повинен бути значить, і батьком, і матом, і матір'ю для цього хлопця, і психологом. Я думаю, що
той курс психології, який викладають на кафедрі футболу, там вищих футбольних закладів, цього замало. Треба, мабуть, більше все-таки спілкуватися з психологами, може читати літературу. Для цього я запрошую сюди людину, яка нам, я думаю, не нам, а всім тренерам допоможе зрозуміти важливість цієї науки. На якому рівні знаходиться медико-фармацевтичне забезпечення наших шкіл? Скажімо так, мінус поставили на сьогоднішній день. Тому що це теж одна із складових футболу. Це теж. Бракує, так? Бракує. Значить, одного медогляду це замало. І... Якщо інколи я так переглядаю спортивні передачі, мені дуже сподобалась одна з передач, я минулого року я дивився, школа Балетєрі, це відома школа в Америці з тенісу. Коли показують, на якому рівні медико-біологічне забезпечення цих вихованців, індивідуальний підхід до їх харчування, і до медицини, де, дуже-дуже різниця. Ви, мабуть, неодноразово відвідували академії, школи, футбольні, інших клубів. З того, що ви побачили, от якщо ви порівняти нашу школу з академією, ну, скажімо, з іноземними чи навіть українськими, на якому рівні все-таки? Ну, давайте так скажемо. Зараз всі академії працюють десь шестирічного віку. Так звана наша академія при Державному училищі фізичної культури починає працювати десь з 12-13 років. До цього він десь був, ця дитина десь у когось займалась. І те, що я зараз побачив, що багато дітей не виконали одне. В них не закладено тої базової футбольної підготовки, яку треба закладати. Тому я знаю, що в планах, найближчих планах, керівництва футбольного клубу «Карпати» це побудова чи в Бриховичах, чи десь буде побудована дійсно академія, яка складе єдиний орган, який буде виховувати вихованців футбольного клубу «Карпати». Ви маєте на увазі таку потужну академію державного рівня, да. Так розумію? Сьогодні ми тільки переглядали футбольну академію Краснодара. Там, де і манеж, там, де і басейн, там, де і футбольні поля за штучним покриттям, і трав'яні. Це структура дуже, дуже потужна. Така структура існує в академії Санкт-Петербурга, «Зеніта», близько 15 футбольних полів. Це з манежами, з басейнами. Харчування, це все. Ну, зважаючи на наш клімат, наш регіон, без манежу, ну, без ніяк манежу, не вийдеться. Я зразу кажу, це 6 місяців. Ну, я не скажу, що простою, але руху вперед особливо ми не отримали. Ну, все-таки, порівняно ще, скажімо, з кількома роками тому назад, у нас взагалі не було коли ніяких не можливостей. Було штучного поля. Так, зараз, та, принаймні, є то, штучні поля. Та, зараз, ну, треба максимум використати ту інфраструктуру, яка є, ми сьогодні бачили з вами, те, що стосується малих дітей, два штучних майданчика, чудово. Значить, є один майданчик в Бриховичах, діти займаються на прогресі, є філії, де теж є штучні майданчики, це все добре. Але для того, щоб в повноцінній мірі мати потужну дитячу наскоку, академію треба інфраструктуру. Нікуди не дінеться. Тут потрібні гроші. Так, і дуже серйозне питання, але написано не дуже серйозно, від Мастер Йода, очевидно, вболівальник є фанатом «Зоряних війн». Ну, запитання таке процитую. «Діток багато у збірні запрошено, темна сторона сили наступає, скаути клубів Сходу імперії могутні очі на них зирають. Зупинити їхній наступ слід, не дати переминити юних подаванням на темну сторону сили. Повинні ми. Як?»
Думаю, в тому питанні закладено. Ну, в підтвердження цих слів я вам скажу таку річ. Якщо хто не знає, в цьому році вперше на західному районі пройшли фінальні ігри дитячо-юнацької ліги. Львів і Поляна зі Свалявою виконали на 100% заказ Федерації футболу, безпосередньо Конькова Анатолія Дмитрича, який сказав, що перший наш фінал повинен бути не схожим на всі інші. І так воно і вийшло. Тому що це не мої слова, а дуже багато листів приходило від керівників академії Донецька, Дніпропетровська, Харкова. Люди висловлювали і фільм знімали по цьому. Дуже багато приємних слів було сказано в адресу федерації, що вперше було проведено так добре. Але не про це я хочу сказати. Я хочу сказати, що я промоніторив на мандатній комісії, коли перевірялись документи. Я мав змогу, як керівник ДЮФЛ у Львові, промоніторити дві академії. Академію Шахтаря і Динамо Київ. І що я побачив? Це дуже корисна для мене була інформація. Вихованці 96-го року, це Ю-17, практично у Києва там трошки більше, у Шахтаря зовсім мало було таких своїх, а їх зовсім там не було. Вихованці Академії Шахтаря один, максимум півтора чи два роки пройшли всеобуч, як ми казали раніше. Академія Карпат чи Динамо. Мене зразу питання, а що ж робили до цього? Де ж ті діти ділись, які виховувались з 7-6 років? В академії, тим паче, Шахтаря, ми знаємо, там працювали голландці, які зараз поїхали в інше місце. У мене до них питання, вони приїхали зі своєю програмою, де ж ці діти? А дуже багато дітей було з західних регіонів. Так, це дуже серйозна наша втрата. Проблема. Тому, ну, безумовно, з цим як боротись? Треба налаштовуватись на не на боротьбу, а на покращення умов матеріально-технічної бази, на покращення умов тренерськими кадрами. Ну, і я думаю, що, знаєте, все-таки психологія дитини з західного регіону, вона в якійсь мірі відрізняється від таких же дітей східного регіону. І мені якось прикро чути про те, що дуже-дуже багато вихованців західного регіону покинули терени. Да, і в Харків, і в Донецьк, і в Київ. Значить, це питання теж для нас. Значить, ми до цього не допрацьовували. Декілька років, ви знаєте, назад тільки відкрили це штучне поле, ці штучні площадки. Значить, умови там краще. Значить, треба ставити і це в мінус собі. Треба все-таки створювати умови, які... Ну, тут, бачите, тут два варіанти. От, наприклад, запрошують дитину в Динамо чи в Шахтар. Так, от батько чи батьки, по суті, на роздоріжжі. З одного боку, вони бачать там, скажімо, кращі умови, ну, грубо кажучи, так, там краще харчування, краще там, ну, такі матеріальні речі, так? А з другого боку, ну, більш духовні, що? Тому що все-таки це Карпати, це своя вони рідна команда. Вони втрачають свою рідну домівку. Так, які... от як їм бути? От? Я скажу свою відповідь цим батькам. Не спішіть це робити, перевозити дитину і віддаляти її від себе. Тому що я знаю дуже багато, не хочу спиратись на ті академії, де діти були загублені. М'ясорубка. Називають їх м'ясорубка. Це так є. Тому не спішіть з цими. В першу чергу, це його виховання. І вони повинні, ці батьки, розуміти, що не всі стануть футболістами. Тому що запрошення там в Ю-14, Ю-13 чи 15, це ще не говорить про те, що він буде футболістом. Треба подумати в першу чергу про виховання. Знов-таки я пригадую спілкування з відомим фахівцем Сакі, це італійський, знаєте, тренер, досвідчений, який є на сьогоднішній день координатором всіх збірних, крім першої збірної, національної.
всіх збірних Італії. І прес-конференція була, у нас зустріч була з ним. Він сказав, що три кити, на які він спирається по відношенню до дитини, майбутнього футболіста. Це перше – інтелект, на другому місці – швидкість, і третє – патріотизм клубу чи дитини. Це три кити. Цьому відповідь моя така. Угу. Не спішіть. Угу. Так, гаразд, переходимо далі. Запитання від Сержа. Чи бачите ви потенціал львівської команди, її молодих гравців? Думку Свідова вже чув, хочеться від вас почути. Щоб я правильно зрозумів, молодих футболістів. Так. Бачу. Бачу, будемо казати так, дуже перспективної групи вихованців Ю-19. Побачив, як не странно, не буду сьогодні називати фамілію хлопця, який колись, я не знаю, рік, мені сказали, чи півтора, дебютував в першій команді. Я зразу звернув на нього увагу. Тобто є яскраві хлопці, з ними треба тільки працювати. І мета мого приходу сюди – реструктуризувати всю систему підготовки. Те, що ми з вами говорили. І дитина, яка досягає, ну, давайте так з вами, 12-13 років, вона повинна вже знати всю методику, що від неї буде, російське слово, вимагатися. Не, може, не тільки в Ю-19, а в дублюючому складі і в команді Прем'єр-ліг. Він повинен це знати. І чому на це я спираюсь? Колись у мене була зустріч. Ну, знов-таки, вихованцем Західного регіону, я з ним так інколи підтримую відносини чигиринські. Це ж вихованець Матерцевич. Ваш вихованець. Той, що... Він часто приїжджав до мене в кінці року. Ну, в Києві у нього житло вже є. Побігати, пограти в футбол. І ви ж знаєте, він десь більше півроку був у Барселоні. Ну, перше, що мене цікавило, безумовно, дитячий футбол. Він сказав, що Олександр, знаєте, я більше стикувався з першою командою, але я чув і мені казали, що дитина, яка на початковому етапі починає займатися футболом в футбольній академії Барселони, він знає, що і які требування, вимоги будуть до нього в першій команді, якщо він туди потрапить. Це називається система підготовки. Від чого росте? І вона створена, да. Розумієте? Ну, багато цікавих речей розповідав про академію. І справа в тому, що я на протязі 3 років останніх їздив під Барселону, і в мене є матеріали, це я буду їм показувати, ці ігри футбольної школи академії, на що здатні діти, у якій віковій категорії. Це на медичних заняттях ми будемо розбирати і дивитись з тренерами. Хоча я знаю, що дуже багато відеоматеріалів у хлопців є, ще, як ви сказали, з часів Кононова ця кінотека складалася. Є куди рухатись і про що думати. Таке більш особисте питання. За кого вболіваєте більше? За Динамо чи Карпати? Я розумію, що Динамо дало вам путівку в футбольне життя, але все-таки. Ну, зараз це питання зовсім відпадає, тому що розумієте, що це моя робота, це моє вже. І друге повернення у Львів, це для мене, може, якесь, знаєте, символічно. Значить, десь розвиток життя кожної людини, кажуть, що по спіралі йде. Значить, ми дійшли до тої точки, що спіраль довела нас сюди. Тому на сьогоднішній день вболіваю, знаєте, навіть дуже багато дзвінків там із Києва, і з других регіонів. Кажуть, ну ти, так кажу, російською, ну ти що? Що ти їв? Ти прийшов, і вони почали вигравати. Я кажу, це не моя заслуга. Там є ж люди, які працюють, і Сівідов, і колектив, тренерів. Це їх справа, це заслуга. Це тут, зразу кажу, що тут моєї користі тут ніякого немає. Моя дитяча нацька. Чи маєте мрію очолити основні Карпати чи Динамо? Знаєте, я не задивався ніколи
цією думкою. Я думаю, що кожен повинен робити своє, свою справу на своєму місці. Я прийшов сюди, щоб разом з людьми, які тут працюють, зробити систему цієї підготовки системи. Як вам місто Львів, традиції уболівання? Ви знаєте, я були часи, коли я даже в якійсь мірі жалкував, що я поїхав з Львова, чесно кажу. Тому що ну, таке місто любити неможливо. І, а знов таки в тому фільмі, що ви знімали про ДЮФЛ, мені дуже було приємно, що діти з півночі, з заходу, сходу, такі гарні слова говорили про це місто. Ну, його любити не можна, ви знаєте. Тут можна днями ходити і милуватись, і відпочивати. На вашу думку, з такою грою, сподіваємося, мається як грою Запоріжжя, чи мають Карпати можливість потрапити у шістку кращих команд України і потрапити до Ліги Європи? Ну, я думаю, зараз не стоїть питання попадання. Ви знаєте, в якому скрутному становищі був Севільо на початку сезону. Практично команди не було. Ну, знаєте, що велика кількість тренувалась в інших містах, і багато хлопців поїхали кудись за грошима. І Севільо, наскільки мені відомо, практично з нуля треба було скласти цю команду. Так що ми повинні не те, щоб бути йому вдячним, а з розумінням поставитись до його роботи. І сьогодні не стоїть питання попадання в Євролігу, а прибавляти від ігри до гри. І хотілося б, щоб ця гра принесла користь і футбольному клубу, і мені, мабуть, як і всім болівальникам, хотілося б бачити більше людей на стадіоні. Колись я так в декількох словах скажу, зустріч десь на початку року у нас була з Демінським. Я захопив з собою декілька фотографій 80-го року. Я згадую, коли білет не можна було взяти на Україну. Оце задача футбольного клубу, щоб повернути цього глядача. А повернути ми можемо, я впевнений на 100%, тільки зі своїми футболістами. Будуть у нас ще про це питання. Будемо сподіватися. Марко вітає вас на новій посаді, бажаю вам успіхів. І таке запитання. З якого віку варто віддавати дитину займатися футболом? І розкажіть, будь ласка, основні цінності, риси характеру, наприклад, які формують успішного спортсмена. Ну, по-перше, я вам скажу, не спішіть бігти спереду паровозу. Перше, подивіться на здоров'я своєї дитини. Це перше. Друге. Якомога більше дайте йому можливості позайматися різноманітними видами спорту. Це так, гімнастика, плавання, що завгодно. Це рухи. Тому що знаєте, яка проблема зараз в школах. Практично нема уроків фізичної культури. Ну, практично їх нема. Тому дайте якомога більше йому рухатись. Якщо рядом з вашим домом чи недалеко знаходиться якась спортивна школа, футбольна, чи ДСШ Освітянське, приводьте його. Там три рази в неділю, там нічого складного нема. Через рух і через ігри він отримує те задоволення, яке ми сьогодні бачили, як хлопчики 2005-2006 року отримують від цих занять. А завдання тренера на цьому етапі більше бути педагогом, ніж тренером. Треба дитину, як кажуть, вовлечь в цю гру, і він без футболу не повинен думати про життя, будемо так казати. І які цінності роблять успішного спортсмена? Риси характеру? Риси характеру, я вам скажу, що в першу чергу я ставлю інтелект. В першу чергу. Ну і любов до свого клубу, до своєї країни, це не обумовлюється. Ну, риси характеру, я думаю, футбол і виховує, і колективізм, і самовідданість, і підтримку партнера. Тут багато складових, тому. Мер запитує, яку школу дитячо-юнацького футболу ви вважаєте найуспішнішою, із якої варто брати приклад?
В Європі, я вам скажу так, це Барселона на першому місці. Вважають багато, що Аякс. Аякс, ну я кажу за Барселону. Угу. Значить, Аякс теж, я не був в школі Аякса, але розмовляв з людьми. Бачите, я вам навіть сказав, що вони на сьогоднішній день відмовились від академії, так званого інтернату. Аякс, потім Хорватія дуже. Так, дуже сильно працює. Значить, якщо ми подивимось Порту, як я в 2000 році зробила академію, подивіться, це бізнес-проект. Хорватія також бізнес-проект. Да, да, да. Ну, тобто у кожної академії своя філософія. Хтось виховує для Барселони, хтось виховує для інших клубів. Ну, Хорватія взагалі. І ми з вами бачили збірну Хорватії молодіжну, да? No. Велике враження тут, ну, настільки, що... Ну, там половина гравців серія А грає. Оце це робота, розумієте? Uh-huh. Це. Так що є над чим думати. І... Але я скажу, що, мабуть, треба більше їздити і дивитись, і приглядатись. Uh-huh. Ніхто від цього не робить якісь секретів, але тонкощі у кожної академії свої є. Запитання від Романа. Карпатівці виграють різні трофеї в різних вікових групах, але куди вони пропадають, коли приходить час грати в основній команді? Зараз я вам не можу цього сказати. Знаєте, що побудова всієї футбольної інфраструктури кожного клубу повинна завершитися там на вершині. Це команда прем'єр-ліги чи іншої ліги. І філософія повинна бути одна. Тому дуже важливо, щоб людина, яка очолює команду прем'єр-ліги, цієї школи чи академії, повинна мати і співпрацю з тренерами клубу. Ми сьогодні звернули з генеральним директором Дедишиним Іром на таку річ, що дуже багато гравців різних клубів в своєму контракті зарубіжні мають, як би вам сказати, не завдання, а вимогу, яку кількість годин на рік чи на місяць, але він повинен прийти і провести майстер-клас. Ті чи інші вікові групи. Тут популярна практика. Не, тому, мабуть, і керівництво Карпат треба при заключенні контрактів. Це теж треба, тому що це наглядне пособіє, яке приносить користь. І тут ми нічого іншого не видумаємо, тому що треба знаходити і на цих вихованців час і спускати сюди. Угу. Ну, от продовження питання, от свіженьке запитання від Ігора. Питає Ігор, з якого віку чи доцільно віддавати дитину, логічно, в секцію футболу, і що робити з 6-річною дитиною, чи її можна віддавати на футбол? Сьогодні в 6 років, я знаю, що в нас приймають. І ми сьогодні бачили цих дітей, але я вам кажу, що не заостряйте свою увагу тільки на футбол. Якщо є можливість у вас надати йому інше заняття з іншого виду спорту, це я вам сказав, і гімнастика особливо, і плавання, що завгодно, але зробіть дитину спочатку свою здорову, а потім у нас. До 13 років його не чіпають практично з фізичними навантаженнями на футболістів. Да, ставиться базова підготовка. Він повинен знати, як віддати, як там пробити, все. Через ігри, через спілкування, через руки, естафети. Потім все закладується вже в базові ці підготовці з 12 до 17 років. Озі запитує, що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб досягти такого ж успіху у футболі, який є у Бразилії? Адже всім відомо, що деякі клуби Бразилії є кузнею футболістів. Не тільки Бразилія, скажу вам, і Аргентина – це... Будемо казати, для них це бізнес-проект. І хто, я не був в
Південній Америці, але я спілкувався з людьми, агентами, які моніторять і Бразилію, і Аргентину. Це бум. В країні футбол – це бум. Причому вже багато років? Багато років. Ну, так, мабуть, вже традиційно складалося. Але зараз вони зрозуміли, що на цьому можна заробляти гроші, на цих вихованців. І сьогодні футбол, ми ж з вами колись читали, і футбол Пелі Гарінча, наш автор російський, наш російський автор, забув цю фамілію. Ми ж читали про це, що дитина в Бразилії, крім футболу, вона нічого не хоче бачити і чути. Це пляж Копакабана, але зараз вони створили багато дуже академій по всій території Бразилії. На цьому заробляють гроші. Ну, але крім того, що там, мабуть, генетична. Генетична, крім да, всього іншого. Кліматичні умови. Ми це повинні розуміти. Іван Юзич, наш уболівальник з Канади, запитує: вам випало грати у Львові в період операції «Карпати плюс К» до рівня СК «Карпати». Вболівальники «Карпат» тоді скриготали зубами від безсилої люті. А як сприймалося це зсередини? Який настрій був в команді? Ну, це рішення було не прийнято не всередині команди, це політичне рішення. Це було політичне рішення об'єднати СК. Це, ви знаєте, команда була Збройних сил і «Карпати». І я знаю, як на це відреагували люди. Розумієте? Ну, а якщо згадувати ті часи, прикро згадувати 80-й рік, повірте мені, мабуть, одна з найяскравіших команд була в Львові. Чотири збірники були молодіжні, олімпійської родини входив, я кандидатом тоді був. Ну, і так трапилось, що команду ми втратили. Велика кількість людей пішла. І переломний був момент. Ну, і керівництво міста, і України тоді прийняло рішення об'єднати ці дві команди. Але вони були антиподами друг друга, і нічого хорошого з цього не вийшло. Ну, власне, Іван Юзич написав вам вірша, причому так дуже оперативно, як тільки дізнався, що ви прийдете до нас в гості. Я от хіба шматочок зацитую. Поле досить вузеньке на СК, вшир його перекрили як греблі, Никитюк, Гамалій по краях, Кочубинський, Сакалов у центрі. Так, пам'ятається. Ну і багато у нас запитань від Джекі Чана, давайте ми їх спробуємо оперативно розглянути. Карпати віддавна славилися своєю талановитою молоддю, але чомусь, коли діло доходило до переходу в дорослий футбол, виникає низка проблем. Вони виявляються абсолютно не готовими, в першу чергу психологічно. Можливо, варто у віці 16-17 років проводити систематичні психологічні бесіди, щоб допомогти, чого саме вони хочуть, і розставити пріоритети у ранньому віці. От, то, власне, людина питається, чи 16-17 років, може, раніше? Я думаю, що питання непогане, і ми вже говорили про психолога, який повинен працювати з цими хлопцями. Але мені здається, що ми трошки пізніше втрачаємо цих молодих людей. До 21 року треба чекати, терпляче чекати результату від цієї дитини. Ще дитини. У 21 він вже стає десь дорослим хлопцем, і там вже треба приймати рішення. І десь на цьому етапі ми більше довіряємо легіонерам. Це ж зараз ми бачимо футбольний клуб «Шахтар», футбольний клуб «Динамо», футбольний клуб «Металіст», «Хайка», «Дніпро». Мене, знаєте, що да, фахівці дуже-дуже-дуже велику користь зарубіжно принесли. Вони десь показують, як треба працювати. Але в мене питання, чому ж вони не спускаються на свій резерв. Я знаю, що Рамос в Дніпрі практично не приглядає. Він
зациклені тільки на першій команді. Луческу я не знаю, теж практично, мабуть, навіть не спускається. Тому мені прикро, тому що там вже є чудова молодь. І ми її втрачаємо. Втрачаємо першу для збірної команди України. Я знаю, наскільки сьогодні важко і Фоменко, і новому штабу. Не вистачає, будемо казати, комплекту 18-20 рівноцінних коноплянок, степаненок, зазуль. Їх треба більше мати. І тому успіхи будуть. Ну, це вже дань, може, моді. Ми ж знаєте, як звикла наша людина, що там за бугром вона краще. Це прикро. Ну, я думаю, треба більше довіряти своїм. І на прикладі Сівідова ми бачимо, ну, почав довіряти, все. Ну, він на всі матчі дубля? Ну, на всіх матчах дубля буває, ми бачимо. Даже Ю-19 прийшов. Так що Ю, це цікаво. Ну, власне, от Джекі Чан пише, що ментально близький, для нас ментально Словенії чи Бельгії постійно стріляють молодими гравцями топ рівня, при тому, що їхні чемпіонати явно поступаються нашим. У віці 18 років грають вже за МЮ і творять успіхи. Янузаю 18 років дубль у ворота Сандерленда. А у нас виходить, що той же Костевич у свої 21 не готовий рівноправно і повноцінно відчувати себе. Як подолати перерву між юніорським і професійним футболом? Це вже залежить від погляду від тренера. Він повинен, ну, як на мене, якщо талановита є, талановитий хлопець є в складі там Ю-19 чи дублі, треба дати йому трошки понюхати, може, прем'єр-ліги, трошки впустити. Дати як Страшкевича зараз? Так, да. Тут треба погратись, тому що в клубі є такий Пучковський, я знаю, що йому колись довірили, да. І потім спрятали. А знаєте, я приїхав, я не хочу для нього це говорити, але я побачив, це моє. З такою швидкістю він повинен грати. Його треба трошечки психологічно вивести з того стану, в який він потрапив. А це для цього психолога потрібно. А ви його хіба вважаєте, що Костевич, ну, я, наприклад, не погоджуюся з болівальником. Як на мене, Костевич останнім часом, навпаки, досить вільно, комфортно себе почуває на полі. Ну, давайте не будемо таких виводів робити. Це початок сезону, подивимось. Талановитий хлопець. Ну, давайте не будемо давати гандікап такий йому, що він вже футболіст. Ну, подивимось. Приємно, коли стільки молодих виходить на футбольне поле на стадіоні України чи в інших іграх Прем'єр-ліги. Це не звернули всі в Україні, що зроблено крен до молоді. Ну, подивимось цього. Дай Бог, щоб вони справили ці наші надії. Ну, мабуть, бачили зараз останні новини, що Кузнєцов, Головко, вони на двох запросили з Карпат 11 футболістів. Да. Це, ну, воно багато про що говорить. Значить, бачите, це ж не наша справа рекомендувати. Їх справа вирішити. Дійсно вони такі. Тому Головко тут буде. Я хотів би, щоб він поспілкувався з Йовичем. Тому що не можна сказати, що 5 футболістів, які викликав Головко, відповідають нашим вимогам. Є якісь і проблеми, тому ці зустрічі будуть з тренерами різних вікових груп, для того, щоб вони спілкувалися з тренерами збірних, тому що кожен свої погляди, свої бачення, може, якісь педагогічні погляди. Так що це принесе тільки користь. Ну що ж, будемо вам дякувати за розмову. Думаю, вона була дуже пізнавальною, так? Багато чого ми нового дізналися. Ну і вам також дякую, вболівальники, за хороші запитання цікаві. І наступного тижня ми обов'язково зустрінемося знову з новим цікавим гостем. Дякую. На все добре. На все добре.